Олександр Садовський – майстер спорту з велоспорту, тренер вищої категорії, заслужений працівник фізичної культури і спорту. Завжди має власну думку і принципово та аргументовано відстоює свою позицію. З раннього дитинства навчився кататися на велосипеді. З 10 років почав займатися професійно. Призер різноманітних змагань, чемпіон України з велосипедного спорту. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як то кажуть, людина, яка без велосипеду не уявляє свого життя. І, до речі, ви сьогодні приїхали на велосипеді до нас чи ні? Ні, я сьогодні приїхав на автомобілі. Ще поки прохолодно зранку. Зранку ще прохолодно, так. І насправді я не знайшла в інтернеті жодної фотографії вашої, що ви були на велосипеді. Як вам вдається так? Тому що зазвичай хочеться похизуватися, хочеться показати, що ось я от. Ну, знаєте, я це ніколи не виставляв на показ, хоча на велосипеді їжджу регулярно і завжди готовий виїхати в будь-яку погоду. Сьогодні будемо говорити з вами про велоспорт, про велошколи, тому що я знаю, що багато хто із миколаївців не знає взагалі, що в нас багато велошкол і багато де можна навчитися. І, зокрема, чого можна навчитися в таких велошколах. От навіщо потрібні велошколи? Адже все ж таки більшість із нас вчиться їздити на велосипеді саме вдома, а не ведуть дітей до велошколи. Ну, ви правильно поставили питання. Річ в тому, що дійсно дітки навчаються їздити на велосипеді ну, в віці там, 4-5 років, а в велошколу вони вже приходять в віці не раніше 10 років. Ага, не раніше. Тобто не так. Можна в 6 років привезти дитину і сказати, я хочу, щоб вона навчилася їздити? Ну, саме в Миколаєві на сьогоднішній день такої у нас пропозиції немає, тому що у нас розвивається такі, ну, шосейний вид спорту, шосе, трек. Ну і зараз ми розпочинаємо новий для нас вид – байк. До речі, ми завтра будемо перший раз в історії Миколаївської області приймати участь в чемпіонаті України саме з велобайку, який відбудеться в місті Одеса. От, раніше можна займатися дітям, ну, спорт велоспортом – це бімікс. Ну, у нас цього виду на сьогоднішній день в школі немає, в зв'язку з тим, що ну, взагалі для України це новий вид спорту. І для того, щоб розпочати заняття з цього виду, треба необхідно мати інвентар. Інвентар сьогодні велосипеди дуже дорогий, це спеціалізований інвентар. А без них нікуди. А без них нікуди, так. Ми сьогодні не справляємося з тим, що у нас є, трек, шосе, ще й байк зараз розпочинаємо. Ну, будемо надіятися, що найближчим часом ми все-таки зможемо і набирати діток більш молодшого віку і розпочнемо і такий вид спорту. Чого можна навчитися в велошколі? От, зокрема, от, якщо дитина дійсно в 3-4 роки побачила велосипед, попросила у батьків, навчилася вже кататися, от і в 10 років думає, ну чому б не піти в велошколу, а що її там можуть навчити? Ви знаєте, велосипед – це не лише катання на велосипеді. У нас, розпочинаючи з осіннього періоду, починається підготовка, загальна фізична підготовка. Тобто ми дитину розвиваємо різносторонньо. Не лише, щоб він міг їздити на велосипеді, тому що велоспорт – це ну, дуже важкий вид спорту, і не кожна дитина, там, людина може… це, по-перше, витривалість, це сила, це координація. Ну, тобто там… А є якісь медичні показники, за якими можна прийняти велоспорт? Ну, звичайно, допускають дітей, які мають здорове серце, мають зір добрий, тому що… Ну, тобто в будь-якому разі навантажено буде, так? Так, це будуть великі навантаження для дитини. От перші 2 роки вони просто катаються, тренуються, бігають, грають в футбол, загальна фізична підготовка, а вже після 2 років вже розпочинається більш така специфічна саме велосипедна підготовка. Як можливо подолати оцей страх? Тому що багато хто їздить на велосипедах, але їздить по своїх вуличках. А от коли виїжджає на, безпосередньо на дорогу, де є автомобілі різноманітні, одразу з'являється якийсь страх. Бо поруч проїжджає, здається, що ось зараз тебе так хитне і підеш туди в сторону. Знаєте, це, мабуть, нас... оце, мабуть, і є це завдання. Найважче, так. На сьогоднішній день в місті Миколаєві взагалі ну, практично відсутні велодоріжки. На сьогоднішній день у нас одна велодоріжка – це в парку Перемоги. І зараз ми
принципі, ну, практично своїми зусиллями домовилися на центральному стадіоні, нам також зробили велодоріжку. І це єдині міста, де дитина може безпечно себе почувати. Хоча і туди заїжджають автомобілі, і пішоходи, а на дорозі взагалі наші, ну, я не знаю, чому так, але, ну, якось не рахують наші водії велосипед за вид транспорту, що ми також являємося повноцінними учасниками транспортного дорожнього руху. Так. І дуже-дуже, ну, скажімо так, важко навіть дорослій людині сьогодні їхати на велосипеді по наших дорогах. Ну, по-перше, самі дороги не відповідають тим нормам, там і на КАМАЗі важко проїхати, не те, що на велосипеді. Є таке. Ну, і ще й на придачу до всього, особливо це маршрутчики, як ми їх називаємо, так, вони взагалі рахують себе королями дороги, і якщо вони виїхали, то вже велосипед вони не помічають. Як щодо до самих заходів, які можуть, наприклад, тих самих дітей або батьків спонукати завести свою дитину до велошколи або, ну, більш серйозно займатися велоспортом? Чи є такі в Миколаєві? Ну, я знаю, що є, але чи достатньо їх? На сьогоднішній день в Миколаєві залишилася єдина школа, і ще в нас в двох товариствах спортивних, це «Спартак» і «Колос», вони розвивають даний вид спорту. Раніше було дуже багато відділень велоспорту. На чемпіонат області в різних вікових категоріях виходило до 150 спортсменів взагалі по кожній віковій категорії. Сьогодні у нас на всю Миколаївську область, якщо зібрати всіх людей, які займаються професійним велоспортом, їх не більше 150 буде, тому що позакривались товариства, менше фінансування почалося. Велосипеди, ви знаєте, це не дуже дешево. Для іноді, для одних людей це взагалі розкіш, так, якщо брати нормальний велосипед. Екіпіровка велосипедна дуже дорога, і тому відмовляється від даного виду спорту дуже багато товариств. Хоча в світі велоспорт дуже популярний. Ну, бачимо сьогодні такі ведучі країни, як Італія, Франція, Іспанія, де дуже люблять футбол, але, мабуть, не менше люблять і велоспорт. І коли там проходять їхні тури, Джиро, Вельта, Тур де Франс, всі дуже уважно спостерігають за даними діями, які відбуваються у світі. І, ну, я не знаю, чому в Україні ми завжди рахуємо, що, а чи в частності Миколаїв, що в нас взагалі, крім футболу і волейболу, баскетболу, більше нічого немає, то ми дуже помиляємося. В Миколаїві дуже багато красивих, сучасних видів спорту, які показують високі результати. Веслування, легка атлетика, велоспорт, батут – це взагалі у нас батутна школа, яка краща в Україні. Розпочинались у нас тут той же фристайл, олімпійський чемпіон в південній, на півдні України, ну це взагалі нонсенс. Єдина медаль в Україні була на зимових олімпійських іграх, це вихованець нашої миколаївської школи. Ми вже зазначили те, що велосипедний спорт не такий вже, скажімо так, дешевий, саме спочатку, тому що потрібно придбати велосипед. А чи можна прийти з велосипедом своїм, наприклад? Ви знаєте, ми... Чи є певні якісь критерії? Ну, в велошколі у нас немає такого, що приходять своїми велосипедами. Ага. У нас, ми не будемо хвалитися, велосипеди не зовсім сучасні для починаючих дітей, вони не завжди нові, але вони є. І... Як тут кажуть, перевірений часом. Так, перевірений часом. Да, дійсно, проблеми, ми сміємося, але на сьогоднішній день у нас ще в школі є велосипеди, на яких катався я. А я вже більше 25 років як професійно не займаюся велоспортом, а більш тренерською діяльністю. Тому, звичайно, нам би хотілося обновити повністю наш автопарк, але це на сьогоднішній день дуже-дуже важко нам дається. Коли, чому, як варто залучити дитину до саме велосипеду і, можливо, чи потрібна якась підготовка для того, щоб дитина в майбутньому захотіла піти вчитися далі, пов'язати своє життя з велоспортом? Тому що, ну, кататися – це кататися, а от велоспорт – це вже більш відповідально. Знаєте, ну, я рахую, якось кожна... на бокс і так далі, батьки вводять, так? А от велоспорт якось, ну, навчив кататися, ну, навіщо тобі далі? Ну, ви праві, до нас рідко, дуже рідко саме батьки приводять дітей, більше ми самі їх знаходимо, ну, дуже часто і дітки самі так, приходять, так.
Рідко дуже батьки приводять за руку своїх дітей і кажуть, що от ми б хотіли, щоб дитина займалася. Секція у нас безплатна, навіть, знаєте, у нас, ну, не дивлячись на те, що, скажімо, дуже скрутні часи для багатьох дітей, у нас навіть були випадки, коли батько привів дитину і каже, а скільки це коштує? Ну, кажемо, безплатно, як безплатно? Це безкоштовно, це значить, ви не будете звертати уваги на мою дитину, ні, ми підемо туди, де треба платити гроші. Це вже таке. Бувають навіть такі випадки, це рідкісні, але у нас секція безплатна. Тобто дитина прийшла, ми фінансуємося з... Нагадайте, де це у вас? Школа має 3 відділення. Значить, одне відділення Дамбузника 2А, одне відділення госпітальна 1, перша госпітальна 1 і вулиця Чорновола 7/1. Це секції, де у нас знаходяться, де можна прийти в будь-який час. Ну, можливо, тоді, коли тренер взагалі з 10-ї години розпочинає роботу свою секція. Ну, більшість, звичайно, дітей приходить після третьої, тому що вчаться в першу зміну школу. От. Будь ласка, всі бажаючі, з віку з 10 до 13 років, так, ми набираємо дітей. А чи так мало? Чи тільки до 13? Я знаю, що на велосипеді катаються ті, кому за 50, 60, 70 років. Ви знаєте, це дуже зараз пішло таке омолодження. Так. І дитина, яка прийшла в 10 років, в неї більш часу для того, щоб свій організм укріпити і вже підготувати до більш сильних навантажень. 13 років дитина якраз вона вже окрепла і вже можна його залучати до більш активної роботи. Ну а після 14 ми вже активно приймаємо участь у змаганнях, і якщо ти не пройшов цей період, то в змаганнях дуже важко тобі буде. Ну, звичайно, ми не виганяємо, чи не відказуємо, якщо ти прийшов 14 років, ну, але в 15 це вже для нас трошечки пізновато. Добре, дякую, що ви до нас завітали, дякую, що поділилися корисною інформацією. Переконана, що, ну, хочеться дуже вірити і переконана, що велоспорт наш в Миколаєві, зокрема, буде розвиватися і буде інфраструктура нам дозволяти це, і чим далі, тим більше буде з'являтися велосипедистів, тому що, як то кажуть, і екологічний транспорт, і з іншої сторони фізична підготовка. Ми також сподіваємося, що вид спорту, який вже на протязі багатьох років займає перше місце в Україні, в Миколаєві буде розвиватися все більш активно. Ще раз дякую, що ви до нас завітали, і нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Олександр Садовський, майстер спорту з велоспорту, заслужений працівник фізичної культури і спорту. Дякую.